Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У Росії розглянуть можливість обміну воїнів полку Азов на кума Путіна Медведчука. У Росії мають намір розглянути питання можливості обміну кума президента РФ і українського депутата від уже неіснуючої партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука на українських полонених з Азовсталі. Про це заявив член переговорного процесу, голова комітету Держдуми з міжнародних справ і голова фракції ЛДПР Леонід Слуцький, повідомляє Інтерфакс. Ми вивчимо питання можливості обміну Медведчука на азовців. Не ми, ЛДПР, а ті люди у Москві, які мають такі повноваження, заявив Слуцький 21 травня на прес-конференції в окупованому Росією Донецьку. Після цієї заяви головний російський пропагандист Соловйов вибухнув від люті. У мене є дуже велике прохання до Слуцького. Ви не могли б взагалі більше нічого не говорити на цю тему, тому що неможливо те, що ви кажете. Якого нахрін Медведчука? Кричав рупор Кремля в прямому ефірі. Пізніше Слуцький вже на сторінці свого телеграм поспішив здати назад, заявив, що його не так зрозуміло. Хотів би зробити акцент для любителів виривати цитати з контексту. Не чіпляйтеся до вічливих формулювань і не робіть сенсацій на порожньому місці. Моя думка не змінилася. Жодного обміну бійців забороненого в РФ Азова бути не повинно. Їхню долю має вирішувати трибунал. І тут я абсолютно солідарний з Денисом Володимировичем Пушиліним. Що стосується пропозицій щодо того ж Медведчука, переконаний, що обговорювати ці питання мають ті, хто має відповідну компетенцію. Власне, про це й було сказано на прес-конференції. Усі інтерпретації, що йдуть зараз, докорінно невірні по суті. Хочу ще раз це підкреслити, написав глава ЛДПР. Про саму ідею обміну Медведчука на наших військових говорив ще Арестович. Щодо можливого обміну лідера проросійської партії ОПЗЖ Віктора Медведчука обговорюють різні варіанти, повідомив радник глави Офісу президента України Олексій Арестович. Розглядаються різні варіанти. Вони всі мають закритий характер, бо це не ті речі, про які можна говорити. Обговорюється обмінний потенціал. Міняти його на одного солдата немає жодного сенсу, тому що ми ж знаємо, що він цінніший, розповів він в інтерв'ю Медузі. Арестович назвав питання обміну Медведчука делікатною темою. На питання про те, хто з боку Росії займається переговорами і на якій вони стадії, Арестович відповів: «У якій стадії, навіть не знаю. Мені краще не знати зайвого». А таке коливання серед заяв, які лунають зі сторони РФ, свідчить лише про те, що дискурс із цього приводу у владних елітах Кремля вже почався. Адже ще недавно радник голови Офісу президента Михайло Подоляк констатував, що Росія не бажає проводити переговори в Маріуполі для безпечного виходу людей з Азовсталі і не реагує на пропозиції обміняти українських бійців на кума Путіна Віктора Медведчука. Безумовно, шанси на проведення спецраунду залишаються. Для нас принципово було б забрати людей наших, не тільки цивільних, а й військових, які сьогодні є символом незламності України. Російська Федерація націлена на максимальне знищення Маріуполя в цілому. На жаль, РФ поки що пропозиції щодо звільнення цивільних і військових у місті ігнорує, бо росіяни на сьогоднішній день репутаційно все втрачають. Тому їм, в принципі, я так розумію, немає різниці, вб'ють вони 1000 цивільних чи 10 тисяч, сказав Михайло Подоляк в інтерв'ю Радіо Свобода. Наразі ми вже маємо евакуацію з Азовсталі, яку всіляко відтягувала російська сторона, а такі заяви породжують теорії про те, що і доля самого Медведчука Кремлем уже переглянута. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.